На вихідних у Сумах відбулася найбажаніша подія року для студентів та жителів нашого міста – гумористичний фестиваль «Кубок мера 2017». Професійний гумор, сатирична тематика та щирі посмішки чекали на сумчан і цього року. Над чим жартували – далі у сюжеті Анастасії Островкової. У своїй дотепності та вмінні бути справжніми профі гострого слівця. Цьогоріч на Олі Сумчан був представлений зовсім оновлений склад команд. Жодна з них ще ні разу не брала участь донині. Я думаю, буде цікаво, тому що команди практично всі неізвісні мені, а значить і зрителю теж, так що абсолютно непонятно, чого чекати. Надіємося, що з'являться якісь нові зірочки, сподіваємося, що буде хоч немножечко смішно. Гості та запрошені журі в свою чергу чекають гумористичних новинок та яскравої боротьби за головний кубок міста. Я очікую від гри багато нових емоцій, багато якісного юмору, і я вірю, що команди порвуть зал. Я думаю, це буде вау, тому що ми взагалі з Полтави і случайно проїздом попали на цей концерт, я думаю, отримаю море емоцій. Я хочу пожелати учасникам удачі, веселья і кайфу. Пускай кожен буде рад тому ділу, яке він робить. Бажав отримати кубок міського голови. Із-за того, що вже є опитні, так сказати, люди в цьому ділі, і є якби на новички, есть волнение и нет волнения, как бы средненько так. Но всегда, как бы перед сценой, когда выходишь, в любом случае будешь волноваться. Всегда, всегда. А так, ожидание. Да понятное дело, что кубок хотим. Команд КВН. И по традиции решать, какая же команда сильнейшая, какая самая смешная, мы будем на Кубке мэра города Сумы. Итак, друзья, сейчас под ваши бурные аплодисменты я приглашаю сборную иностранных студентов СУМГУ с акцентом. Встречаем, друзья. Вот они, ребята. Но давайте еще раз подарим аплодисменты всем командам. Сегодня они все очень волнуются, много совсем молодых, зелененьких команд. Добрый день, друзья! На сцене коллектив иностранных студентов СУМГУ с акцентом! И нас часто спрашивают, как вам приезжим живется в Украине? Нам-то живется хорошо. Скажите, украинцы, как вам живется в Украине? Так, парни, я приняла решение. Я стану мусульманкой. Почему? Рамадан. Ну да. Ну так, а в Рамадан есть можно только ночью. Ну. Ну так у меня каждый день Рамадан. Друзья, сегодня Кубок мэра города Сумы. А победитель получает... Подождите, а что победитель получает? Кубок! Победитель получает только кубок. Ни деньги, ни поездку на фестиваль Лиги смеха, а только кубок. Александр Николаевич, а я вижу, вы один из наших. Ну и с этим. Алексей, прекрати. Ребята, я больше не хочу играть в КВН. И вообще меня это ваша белая застава. Кто? Катя? Нет, водка. И вообще, я решил, я ухожу из КВН. Я освобожденный жанр, мне не готов. Погоди, тебе с вами нравится с вами играть? Нет, я брат развел. Да ладно, куда я от вас уйду? Вы же меня кормите. Вот это страны, где-то в СУМГУ с акцентом. Шутим, будем. Ты не ищи.
пов'язане з політикою. Не дуже. Вибори президента в Україні і вибори Верховної Ради, в принципі, і вибори мера. Раз на 5 років. Скажіть, це не дуже часто. Президента вибирають, коли передвидуть Василія. Студентам СОКУ з акцентом. Пожалуйста, ваші студенти за участь. Ребята! Дипломы кубок команде Лариса Долина. Пожалуйста. Прошені сумчани пишаються такими креативними людьми. Хотіла нашим видатним, як кажуть, молоді побажати особистого розвитку, обов'язково залишатися в місті Суми. Нам така молодь потрібна в нашому місті. Після тривалої гумористичної боротьби стали відомі назви команд-переможців. Третє місце посіла команда з акцентом. Поїхали. Третє місце з активом 6,5 балів займає зборна Євразії студентів з акцентом СУМКУ. Ваші аплодисменти, друзі. Теми, які торкаються з гумором, з сатирою, я думаю, на них треба також приділяти увагу, тому що молодь завжди жартує класно, креативно. Вони звертають увагу на те, що на це треба звернути увагу. На сцені схвильовані учасники і кожен хоче стати переможцем. Гості очікують на яскраву шоу-програму та відмінний гумор. Всі зібрались на Кубок мера КВН.